Отже, позитивний настрій нашої програми ми продовжимо на майстер-майданчику. І сьогодні будемо творити на новорічну тему. Хочеться показати таку ідею, яка зараз перед зі мною, бачу, що ви не бачите, знаходиться. Ось така, зараз ми запитаємо в дизайнера, чи можна це назвати альтернативою ялинки. Але для мене це альтернатива. Ви знаєте, ось такий креативний погляд на Новий рік, коли все ж таки традиційні елементи присутні, да? Але не ялинка. Здається, дуже класно. Мені дуже подобається, коли до нас приходять креативні дизайнери-декоратори, такі як Олена Коваль. Доброго дня. Здравствуйте. Скажіть, можна це назвати альтернативою ялинки? Ну, у кожного свої взгляди, поэтому кому-то можна, кому-то ні. Взагалі, я б, наверное, назвала це просто декоративною новогодньою какой-то игрушкой, ну, в цілому повністю, яка буде украшати любой уголок. Ну, то есть можно поставить, повесить ее, можно в вазу, на стол, над столом повесить. Ну, ось я зараз собі уявляю ці місця, які ви говорите, ваза, десь в куточку повісти. Але так чи інакше ця річ, вона зобов'язує, да? Тобто, якщо в мене, який інтер'єр? Куди не підійде така прикраса? Я думаю, вона підійде везде, так як вона світлая, с добавлением вот натуральных всяких элементов, то есть натуральные игрушки есть, прозрачные, свет. То есть это все, я думаю, подойдет к любому интерьеру, поэтому... Тобто річ така універсальна, яку можна зробити власними руками, і ми трошки розкажемо, як це все робилося, да? Да. Так, як робилося? В принципе, шукали десь. Для этого, да, нам нужна ветка, ветка, чем больше в ней ответвлений, тем она красивее, собственно говоря. Я, например, взяла с ореха, ветку обрезала. Это просто обычный орех. Да. Для этого нам нужна краска, чтобы ее как-то декорировать, скажем. То есть в основу я взяла белый цвет и на кончики нанесла золотую краску. Это вот такие баллончики, в принципе. Можна балончики використовувати, а чи можна, чи це теж акрилова фарба? Це емаль. Емаль. Ну, от, наприклад, якщо кончики красять, то удобно нею. А якщо, в принципі, повністю, то можна мочалочкою і краска акрилова обычно. Тобто акрил можна використовувати, да, ось таким чином, наче вона засніжена, а додати, як це називається, святковості, да? Да, ну, оно более так акцентирует внимание, притягивает к себе и дает богатство, скажем, наверное. Так, ну, одна гілочка буде скучно, да? Тобто все одно її треба прикрашати. Прикрашати за традицією ми всілякими речами, але мені дуже подобається тут Олена зараз нам розкаже, що є звичайні, да, кульки, а є такі речі, які теж можна робити. Це ось така зірка, і вона не одна. Бачите, які? Бачите, показуйте. Ага, видно, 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 перегортаю. Це дерево. Ось зараз я бачу, що це не читається як дерево. Да, гілочки. На жаль, не передає настільки ось. Хоча, можливо, і задум такий, да, щоб не було видно. Чи задум не такий? Ні, в принципі, тут можна і так розглянути. Ну, взагалі, хорошо би, що це видно, що це натуральний матеріал все-таки використовувався, що це іменно обичні, самі обичні, любі, різні ветки. От, ну, как бы, наприклад, такого, да? Тут вони тонкі, толсті, совершенно любі, нарезані совершенно різним розміром і просто скріплені, ну, термопистолетом, завязаны обычной вот этой бечевкой, да, и просто украшены. И получается у нас вот такая вот красивая игрушка, необычная, с натуральных элементов, также апельсинка, фрукты, то есть шишечки. Это все украшается, и получается, скажем, нестандартная, необычная игрушка. Дуже класна іграшка, для декору теж вона підходить. В принципі, як ми і казали з Оленою, що який би інтер'єр у вас не був вдома, така іграшка, вона прекрасна. І мені дуже подобається, що вона не зламається. Тобто вона створює таке відчуття ось такої впевненої іграшки, що вона буде довго-довго служити. Хоча, якщо це натуральні матеріали, їх можуть їсти. Ну,
Если ты, конечно, со временем, то да. А так, в принципі, думаю, не должно. Ніхто не повадиться, да, з'їсти таку іграшку. Ну, ось, це в мене так народилося. Знаєте, дерево можна з'їсти. Ну, не людям, я зрозуміла. Розумієте і ви мене. І ми будемо показувати сьогодні, як зробити ще кульку. Да, таку цікаву. Да, це от заготовка, пластиковий прозрачний шарик, обичний. То есть в него засыпаем искусственный снег, который продается, ну, практически в любом магазине хендмейда. Вставляем, допустим, такую электрическую свечку. Так. То есть она на батарейках и никак не повредит наш сам шарик. Закрываем. Тут классно. И у нас получается вот такая вот игрушка. Классно, такая игрушка. Дивіться, як все просто. Поєднуємо прості... Як це елементи, да? Це пластикова кулька, сніг та свічечка. Дуже гарно. Можна додати туди також от фруктів, настоящий якийсь. А можна додати? Давайте подивимося, як да. вийде. Ну, дуже цікаво, як вийде. Це додасть кольору, да, такої да, яскравості. Да. А як краще? От дивіться, якщо я прикрашаю ось таку гілку, да? І в мене тут, в принципі, кольорова гама така, золотисто, біла, знову ж таки теплі тони. Чи підійде така іграшка з яскравими елементами сюди? Так, да, тому що красний також він акцентує своє внимание, скажімо так. Ну, допустим, якщо це калина буде, вона також акцентує внимание і придає немножко теплоти, скажімо. От більш такого сочненького чого-то, красненького, тепленького. И поэтому, да, оно будет сочетаться полностью как и с золотым, так и с белым, и все вместе будет смотреться празднично. Ну, ось мені завжди хочеться ще й поговорити дійсно про те, як кольори між собою компонувати. Чому? Тому що так, треба слідкувати за кулькою, бо вона повинна защіпуватися да. краще, да? Да. І ще свічку. Просто вона таким чином в нас включається, ця свічечка, да? Да, то есть вона від движення включається. Ну, дивіться, як класно. Ось цей червоний акцент, ой, мені так подобається, клас, дивіться, як виглядає. Показую. У нас просто світло яскраве, да, і не видно, як горить свічка, але ось ягідки у снігу, це, ну, мені принаймні дуже подобається. А давайте поговоримо про новорічні кольори. Да? За традицією використовують білий, червоний, зелений. Да? Ну, ось такі основні кольори. Да, да. Ось я,